Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Чим здивує нас природа в 10-й день листопада, про це ви дізнаєтесь з нашого сьогоднішнього випуску. У студії для вас працює Олеся Вайнер. Почнемо! Згідно з даними синоптиків, у суботу листопад хмуритиметься. На більшій території України очікується хмарність та опади. Звісно, що прояснення спостерігатиметься на небосхилі, але не так часто, як у попередні дні. Середня денна температура повітря по країні становитиме плюс 7 градусів. Далі я розповім детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центрі України добові температурні показники складатимуть від 2 градусів морозу до 10 градусів тепла. Першу частину дня тут провіщається похмуре небо і туман. Вдень подекуди виглядатиме сонце, але увечері небо здебільшого знов вкриється сірою завісою. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 2 до 13 градусів з позначкою «плюс». У Херсоні 10-й день листопада почнеться під хмарами і у тумані, але опівдні небо над містом посвітлішає. В Одесі субота буде похмурою, вдень та після заходу сонця тут прогнозується дощ. У Сімферополі передбачається лише мінлива хмарність. Погоду у цей день нашим предкам передбачали, як не дивно, комари. Якщо 10 листопада їх ще можна було побачити, то зима обіцяла бути м'якою. Що ж, проявимо свою уважність і переконаємось у цьому особисто. А тепер до прогнозів для західних районів. Тут впродовж доби температура повітря коливатиметься у межах 2-10 градусів вище за нуль. Основна частина дня у Рівному, Львову та Івано-Франківську проходитиме під сірим небом. Скрізь опуститься туман, але по обіді у цих містах можливо побачити короткочасні прояснення. У північній частині країни мінімальна температура повітря буде мінус 2, а максимальна денна сягне 9 градусів тепла. Густі хмари покриватимуть регіон протягом усієї суботи. Вночі, зранку та увечері всюди передбачається туман. Лише вдень у Житомирі сонце ненадовго прогляне крізь цю завісу. На сході України крізь хмари і туман періодично пробиватиметься сонячне проміння, але ненадовго. Подекуди завітає дощ. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від 1 градусу морозу до 9 градусів тепла. 10 листопада відзначається Всесвітній день молоді. Всім, хто молодий не тільки тілом, але й душею, ми бажаємо бравих ідей, великих цілей і грандіозних планів. Все у ваших руках. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити нуля, в день прогнозується від 3 до 5 градусів тепла. Здебільшого передбачається мінлива хмарність, але вночі у Луганську дощитиме, а в Алчевську у цей час опуститься туман. У Донецькій області нічні температурні показники становитимуть від мінус 1 до плюс 2 градусів, а у півдні вони коливатимуться у межах 4-6 градусів тепла. У Слов'янську хмари сходитимуться протягом усього дня. У Донецьку і Маріуполі також передбачається часті прояснення на небі, але вночі та зранку ці міста покриватиме туман. На Дніпропетровщині опівночі очікується 0 градусів, а вдень від 5 до 9 з позначкою «плюс». До обіду небо над Павлоградом, Дніпром та Кривим Рогом залишатиметься похмурим. У двох останніх містах прогнозується у цей час туман. По обіді погода стане ясніша, але після заходу сонця подекуди повернеться знов туман. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температури повітря від 0 до 8 градусів тепла у Києві лише в день провіщаються невеликі прояснення. Решта часу місто знаходитиметься під хмарами та у тумані. Це була вся інформація про синоптичну картину на суботу 10 листопада. Приділяйте собі більш уваги. Саме час зміцнити свій імунітет на порозі зими. До зустрічі у нашій студії!